На суд з'явилися прокурор, адвокат, два представники потерпілих та обвинувачений Роман Миколаїв. Інші учасники судового засідання не з'явилися за невідомих причин. У зв'язку з цим судовий розгляд справи відклали, натомість обирали обвинуваченому запобіжний захід. Прокурор Хмельницької обласної прокуратури Віктор Арсенюк клопотав про продовження терміну тримання під вартою до 2 місяців. Вважаю, що в разі усунення більш ніякого запобіжного заходу обвинувачений може незаконно впливати на свідків, так і саме, як і на потерпілих, в даному кримінальному провадженні. Крім того, може перешкоджати даному кримінальному провадженні іншим чином. В зв'язку з чим, шановний суд, я вважаю, що є всі підстави для того, щоб продовжити дію запобіжного заходу вигляді тримання під вартою до 2 місяців. Обвинувачений Роман Миколаїв клопотав про застосування м'якшого запобіжного заходу. Я вважаю, що можна розглядати можливість застосування більш м'якого запобіжного заходу. Мене дивує, чому прокуратура жодного разу не розглядала цієї можливості, ані домашнього арешту, ані нічного домашнього арешту. Я наголошую, що всупереч закону не передбачена навіть застава, хоча злочин, який мені інкримінується, є ненавмисним, тобто вчинений без умислу. Власне, я заперечую проти цього клопотання. Адвокат обвинуваченого Юрій Ратушняк каже, клопотали про заміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт через проблеми зі здоров'ям у Романа Миколаєва. З огляду на те, що у Романа Дмитровича є серйозні хвороби, відповідні копії документів подавалися стороною захисту суду. І я наголошую також, що тримання під вартою людини з серйозними хворобами і ненадання належної допомоги прирівнюється тією ж практикою Європейського суду до катування. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький клопотання обвинуваченого та його адвоката відхилив. Суд постановив клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою обвинуваченого задоволити. Продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Миколая Романа Дмитровича до 6 серпня 2019 року включно. Відкласти судовий розгляд 10:00 7 червня 2019 року. Копію ухвали вручити учасникам судового провадження та направити державну установу Хмельницький слідчий ізолятор для відома. Ухвала оскарженню не підлягає. Нагадаю, 29 травня близько 23:50 при в'їзді в Хмельницький зі сторони Вінниці сталося ДТП, в якій загинуло 2 людей. За кермом автомобіля був тоді ще директор міського департаменту освіти і науки Роман Миколаїв. В аварії загинули Наталія Докторук та Олександр Мандзюк. З різними травмами потрапили до лікарні дружина загиблого та 3 дітей. За результатами експертизи Роман Миколаїв за кермом перебував у нетверезому стані. У його крові виявили 0,61 проміли алкоголю при допустимій нормі 0,2. Водію загрожує ув'язнення терміном від 5 до 10 років. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.